Вечорами у міському будинку культури «Сміли» презентували експозицію української міжобласної пересувної філателістичної виставки «Останнім шляхом Кобзаря». Її автором є громадсько-мистецький діяч України, представник черкаського земляцтва «Шевченків край» у місті Київ Олександр Канівець. Створення даної експозиції приурочили до 160-річчя перепоховання Шевченка в Україні, згідно з його заповітом. Додатком до експонатів цієї виставки стала посмертна маска Тараса Шевченка. Представлений тут матеріал, який був зібраний 10 років по тому, коли проводився міжнародний похід реквієм «Останнім шляхом Кобзаря». І поденно, день-день, 150 років по тому, задокументовано, згідно заповіту, останній шлях Тараса Шевченка з Смоленського кладовища Санкт-Петербурга до Канева на Чернечу Тарасову гору. Тобто тоді проходили тільки, як би мовити, документальні заходи. Похід реквії, тобто документувалося. А зараз вже на підставі тієї експозиції, яка зібрана, вже проходить пересувна виставка «День-день по шляху перепоховання» 160 років по тому. Виставка почалась офіційно 15 травня в Глухові. Проходила в будинку культури, дуже на високому рівні в Глухові це все організували, і концерт був, і вперше зібрався глухівський камерний хор, навіть виступали, і бандеристи. Ну, дуже святково організували цю виставку. Наступний день, відповідно, виставка проходила місто Кролевець, теж Сумської області, день-день 160 років по тому. Музеї «Кролевецькі рушники», музеї рушників, які знаходяться на території раніше садиби Огієвських. І рівно 160 років по тому там зупинялась траурна процесія і труна з тілом Шевченка, як би мовити, там і ночівля була. Наступний день, 17 число, день-день, місто Борзна, це вже Чернігівська область. У цілому завершення де і коли? 22 квітня на Чернечій Тарасовій горі, безпосередньо в музеї Тараса Шевченка. 100% я матеріали готую для Шевченківського національного заповіднику в Каневі, для Черкаського обласного краєзнавчого музею. Ну і відповідно для вашого музею виготовили конверти пам'ятник Тарасу Шевченку на залізничній станції імені Тараса Шевченка, а також погруддя Шевченка, одне з п'ять погрудь, які знаходяться у Смілі. Таке проводиться вперше за 160 років на підставі експозиції «Останній шлях Кобзаря» походу реквіму, який був, бо я на той час був організатор походу реквіму. Матеріали ті, що ви бачите, виставкові, вони відправлялись по всьому світу, потім зібралися, систематизувалися. І на даний час, якщо брати в цілому Україну, виставка проведена в усіх областях України, 97 населених пунктах за 10 років після походу реквіму. Тільки оригінали, тут копій немає. Тут оригінали поштових відправлень останнього шляху Кобзаря походу реквіму до 150-річчя.